Вітаю вас! Сьогодні на каналі «Домашні рецепти» досить оригінальна і незвична запіканка з лавашем і овочами. Баклажани почистити, нарізати скибами. Викласти на форму з папером для випічки, змастити з двох сторін олією, посолити, присипати улюбленими приправами, відправити запікатись на 20 хвилин при 180 градусах. Цибулю нарізати і відправити на сковороду з жиром. Покласти на вогонь на хвилини 3. Поки наріжемо перець. І відразу відправити його до цибулі, далі готувати під кришкою. Через 5 хвилин додати натерту моркву і готувати, аж поки вона не зм'якне. Солимо овочі, вимкнути вогонь і вмішати томатну пасту або томат, або помідори нарізані. У мене шмелені помідори і в кінці сметану. Охололі баклажани порізати. Лаваш порвати на шматочки у форму, змащену жиром, і відправити на хвилин 5 у розігріту духовку. До овочів додати натертий чесник. Підсушений лаваш покрити шаром баклажанів. Далі шар тушених овочів. Посипаємо сушеним базиліком, в кінці поливаємо сумішю води і борошна, які я змішала у сковороді, де готувались овочі. Відправити у духовку на 20 хвилин. Витягти запіканку з духовки, присипати тертим сиром і ще запікати 3-5 хвилин. Смачного і до нових відео!